За миті фактах, Дебальцеве, Степанівка та Авдіївка звільнені від терористів. Триває зачистка та розмінування міст. ЄС, Америка, Канада запроваджують секторальні санкції проти Росії. На Кремль чекають сотні мільярдів доларів збитків. Аеропорт Бориспіль посилює заходи безпеки. Ретельніше перевірятимуть і пасажирів, і проводжаючих, зустрічаючих. Молодь обирає право, IT-технології, економіку і військову справу. Про популярні цього року професії у фактах. В ефірі «Факти» про головні події в Україні та світі. Добрий день. Українські силовики звільнили від терористів Дебальцеве, Степанівку та Авдіївку. У цих містах триває зачистка та розмінування території. Сили АТО увійшли у Первомайськ та Іловайськ. Горлівка заблокована. Точаться бої за Сніжне, Торез, Шахтарськ, Лутугине. Наша армія поступово стискає кільце навколо захоплених бойовиками населених пунктів. В облозі Донецьк і Луганськ ситуація у містах напружена. Від систематичних обстрілів терористів гинуть мирні жителі. Ксенія Міляєва детальніше про події у зоні АТО. На Донеччині за добу загинуло 19 мирних жителів, 31 поранено. Обласний центр живе під канонадою артилерії терористів. Вони безжально обстрілюють житлові квартали. Мешканці усіх районів повідомляли про залпи і роботу важких гармат з боку хутора Широкий. На ранок ситуація залишається напруженою. Чути віддалені звуки вибухів з боку Оленівки та Ясиноватського поста. Вчора в місті загинуло двоє мирних городян, поранено 15-ро. Люди налякані, через пошкодження колії потяги до Донецька не доїжджають. Коли буде відновлено рух, невідомо. Містяни ховаються у підвалах, на вулицях порожньо, крамниці зачинені. Терористи грабують людей, забирають автівки. Все ще захоплюють бранців і вимагають викуп. Луганськ теж під обстрілами терористів. Там гине найбільше мирних городян. Терористи відкривають хаотичний вогонь по житлових кварталах усіх районів. Виїжджати з міста небезпечно. Українські блокпости пропускають усіх городян, а от бойовики відмовляються створювати гуманітарний коридор. Найманці використовують людей як живий щит. Продовжуються обстріли на території міста. За минувші сутки у нас один погибший мирний житель і 10 чоловік отримали ранення мирних жителів. Действительно, вчера планировалось с 10 утра открыть гуманитарный коридор из города Луганска в направлении города Счастья. Однако вторая сторона не підтвердила створення цього коридора. Кільце навколо Донецька та Горлівки стискається. На карті звільнених міст з'явилися Дебальцеве, Степанівка та Авдіївка. В цих містах триває зачистка та розмінування. Сили АТО ввійшли в Іловайськ та Первомайськ. Точаться бої за визволення Сніжного, Шахтарська, Тореза та Латугіного. Горлівка заблокована, там наші військові нарощують потужності. Втім, терористи не полишають надії відбити втрачені позиції. Напередодні вони обстрілювали кілька наших блокпостів. Вогонь вівся, зокрема, із російської території. Щодоби військові сусідньої держави роблять в середньому 3-5 артилерійських обстрілів. Особливо страждають прикордонники поблизу Дубровки. Після мінометного обстрілу терористи атакували наших військових 7 танками, які прибули з території Росії цієї ночі. Всі наші літаки цілі. Інформація про збитий буком літак над Харциском не є достовірною. Такого не було. Літак благополучно приземлився в визначеному районі. Екіпаж літака живий, здоровий. По ситуації хочу сказати наступне, що літак був захоплений в приціл установки БУК, але успішно зумів зманеврувати і приземлитися в визначеному районі. На кордоні неспокійно. Військові Росії облаштовують вогневі точки. Бойовики намагаються втримати підконтрольні ділянки кордону, через які в Україну потрапляє зброя та техніка для терористів. За вечір та ніч стріляли по позиціях сил АТО біля селища Стукалова Балка, по прикордонному пункту Должанський, Дмитрівці, по Луганському аеропорту Ізградів. Ксенія Міляєва, «Факти», ICTV. Дві людини загинули, підірвавшись на міні в селі Берестове Артемівського району Донецької області. Уточнені дані наводить сайт Донецької ОДА. Усього постраждалих 9, з них троє дітей, наймолодшому всього 1 рік і 2 місяці. Серед дітей загиблих немає. Усі постраждалі у тяжкому стані перебувають в Артемівській районній лікарні.
Понад 2 тонни сміття від сотні зруйнованих будівель стільки співробітники Держслужби із надзвичайних ситуацій вивезли зі Слов'янська, розчистивши 70 кілометрів вулиць. Спецпідрозділами за ці 3 місяці у місті виявлено 6 тисяч боєприпасів, 400 артилерійських снарядів, понад 500 мінометних мін, кількасот протитанкових мін та бойових гранат і 42 реактивних снаряди. Чимало їх було на території Слов'янської ТЕС та у санаторному реабілітаційному центрі. Майже 40 розтяжок з гранатами і 7 розтяжок з сигнальними ракетами знешкодили піротехніки. Розміновувати прийшлося також і касетні боєприпаси, хоча вони заборонені усіма конвенціями, та терористи їх використовували. У місті завершують відновлювати енергопостачання, працює хлібзавод і 11 дитячих садочків. Про це заявляє очільник надзвичайників Сергій Бочковський. Світло відновили в усіх 14 районах, у Сбербанку і Укрпошті почали видачу пенсій з урахуванням заборгованості. Канада оголосила про розширення санкцій проти Росії. Перед цим обмеження стосовно країни-агресора, слідом за Євросоюзом, посилили Сполучені Штати. Європейські санкції набудуть чинності у п'ятницю, кажуть чиновники. Для цього їх мають ухвалити і оприлюднити в офіційному журналі ЄС у четвер. Втім, деякі з обмежень підпадають не під сувору заборону, а під так званий дозвільний режим. Росії можна буде продавати товари подвійного застосування і технології, зокрема військового призначення, але після одержаного спеціального дозволу. Будь-яка з держав ЄС має право цей документ заблокувати. Однак стосуватимуться нововведення лише майбутніх контрактів. Укладені раніше договори європейців, і, зокрема, Франція з її містралями, матимуть право виконувати їх надалі. А от доступ до ринків капіталів Євросоюзу великим російським банкам перекрили повністю. Президент США Барак Обама повідомив у спеціальній заяві, що американські санкції будуть аналогічні європейським і поцілять по енергетичному, оборонному та фінансовому секторах російської економіки. Крім того, американці розширили список компаній та банків, що підпадають під санкції, серед них Банк Москви, ВТБ і Россельхозбанк. Це не нова холодна війна. Це дуже специфічний випадок, пов'язаний із небажанням Росії визнавати, що Україна може обирати свій шлях самостійно. Якщо ви послухаєте президента Порошенка та народ України, то зрозумієте, що вони послідовно намагаються досягти хороших відносин з Росією. Однак не можуть погодитися з озброєнням Кремлем сепаратистів, які своєю жахливою руйнівною діяльністю не дають Україні вирішувати проблеми мирно. $1 трильйон таких збитків може зазнати Росія через нові санкції, які вже з п'ятниці запроваджує проти неї Євросоюз. Про це пишуть західні ЗМІ, посилаючись на експертів. Втім, одностайності у прогнозах аналітиків поки немає. Вони називають різні суми, починаючи від 23 мільярдів євро, що становить 1,5% ВВП Росії. Доволі відчутно у фінансовому плані вдарять ці санкції по самому Євросоюзу. За деякими оцінками, обидві сторони зазнають приблизно однакових збитків по 100 мільярдів євро. Польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський прокоментував це в інтерв'ю газеті «Виборчий». 100 мільярдів євро для економіки ЄС, яку оцінюють у кільканадцять трильйонів, це значно менші втрати, ніж для російської економіки, яку можна порівняти за величиною з економікою Італії, сказав глава польського МЗС. 31 липня у Мінську має відбутися засідання тристоронньої групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Про це напередодні телефоном домовилися президент України Петро Порошенко та його білоруський колега Олександр Лукашенко. Від України має бути Леонід Кучма, від Росії – посол Михайло Зурабов. Також у зустрічі візьме участь представник ОБСЄ. Мають обговорити два питання – про допуск міжнародних експертів на місце падіння літака малазійських авіаліній та про звільнення усіх заручників. Щодо полонених, наголосив Порошенко, зволікати не можна, адже серед них чимало поранених, які потребують медичної допомоги. Від сьогодні міжнародний аеропорт Бориспіль запроваджує додаткові заходи безпеки. Це зумовлено ситуацією в країні та міжнародними нормами. На усіх входах терміналів Б та Д встановили додаткові пункти контролю. Відтепер інтроскопи та огляд ручної поклажі багажу на вході проходитимуть не лише пасажири, а й ті, хто їх проводжає чи зустрічає. Служби аеропорту наголошують, від сьогодні пасажири мають прибувати на 2-3 години раніше, аби не запізнитися на рейс. Просять поставитися до нововведення із розумінням. Ми наголошуємо на тому, що пасажири прибували раніше. З
за 2-3 години. Ми не виключаємо тому, що на вхідних групах можуть бути деякий час, особливо в пікові періоди черги. Але ще раз наголошуємо на тому, що це заходи безпеки. І в наш неспокійний час ми мусимо це пройти, здолати. Я думаю, що вчитуючи сьогоднішню обстановку в країні і, мабуть, у всьому світі, я думаю, що потрібно таке зробити. Для нашої безпеки краще потратити там декілька годин лишніх, але знати, що все буде добре. Українці захищають країну не тільки зі зброєю в руках. Ті, хто залишився в тилу, забезпечують надійну підтримку нашим бійцям. Так, семеро жителів Запоріжжя ремонтують військову техніку, роблять це буквально на ходу. Зустрічають колони військових машин, які проходять містом, і просто на маршруті допомагають запчастинами і, власне, ремонтом. За місяць відновили 13 автівок, розповідає Марина Моїсеєнко. Бої на передовій, підтримка в тилу. Запорізькі патріоти взялися шукати запчастини для вантажівок, автобусів та інших машин, на яких воюють українські бійці. У Запоріжжі городяни зустрічають колони військової техніки, яка проходить містом, та майже на ходу ремонтують автомобілі. Щеплені. Нам зараз так більше нічого сказати не можу. Зараз розберемося. Я так думаю, якщо все поставили правильно, то машинка повинна сьогодні уїхати. Три «Урали» для перевезення боєприпасів, санітарний автомобіль, два автобуси, чотири «Зіли» та три «Гази». Майже за місяць відремонтували семеро запорізьких чоловіків. Вони ледь знаходили необхідні запчастини. На лікування глаз капіло, ну, коль такі діла, глаза подождуть. Серце кров'ю обливається, коли я от це от смотрю, скільки їх там погибає. Повністю відчитаємося. Роботу, яка коштує декілька тисяч гривень, не враховуючи вартості запчастин, місцеві автослюсарі виконують безкоштовно. Машини, які їздять на АТО і приїжджають, і якщо поламалися, затягують до нас, ми ремонтуємо. Якщо брати по деньгам, зняття установки КПП, заміна сцеплення, то десь около 1000 гривень. Ну, так як ми цю техніку обслужуємо безплатно, за гроші розмову у нас не йде. Значні знижки на запчастини роблять підприємці, коли дізнаються про необхідність допомоги українським захисникам. Диск відрізняється від інших, усилений. Угу. Пружинок, бачите, всі пружинки забиті. По 300 рублів, да? А взагалі ціна його 390, 420, 430, 480, от такі ціни. Тобто, от це якби оптова ціна, по такій ціні я вам і віддаю. Про проблеми на передовій майстри дізнаються телефоном та намагаються розширити контакти з військовими, щоб відремонтувати якомога більше машин. Своєї черги очікує двигун від львівського автобуса 95-ї аеромобільної бригади. Його залишили тут, коли військові виїздили з Чонгара на нове місце дислокації. Запорізькі чоловіки взялися зробити капремонт двигуна, замінити паливну систему та коробку передач. Це КАМАЗ з воєнних дій. Ну, где-то з тих регіонів. Повна заміна блока, реставрація коленчатого вала, заміна поршневої повністю. І потім в бой. Підтримали городяни і військових 24-ї танкової бригади та батальйон, що потрапив під обстріл у Зеленопіллі. На ремонт прибув автокран «Урал». Без цієї машини вантажні роботи просто зупиняються. Піднімає груз. У мене машина 14 тонн. Більшість, які машини десь поламались, що-то не підняти треба, загрузити, перевезти з місця на місце, блоки виставляв. Вона не випаде, вона назад стане в строй і буде виконувати ці завдання, які вона повинна. Запорізькі активісти впевнені, якщо об'єднати зусилля чоловіків, які залишилися в тилу по всій країні, українська армія стане вдвічі сильнішою, а ворог відступить. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти ICTV. Росія продовжує стягувати до кордону з Україною військову техніку. Це вкотре підкреслює, що Кремль жодним чином не сприяє деескалації конфлікту на сході України. Про це заявив на брифінгу в антикризовому центрі речник Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. Російська Федерація продовжує нарощувати військову присутність на кордоні з Україною. На напрямку Стародуб-Воронок з боку Росії напроти Чернігівського прикордонного загону за 15 кілометрів від кордону помічено рух військової колони кількістю 15 одиниць техніки, в тому числі дві установки «Град», одна БМП, два бензовози та 10 автомобілів з особовим складом.
Понад два десятиліття тому вони опинилися просто неба і були змушені тікати з батьківщини. У фактах історія Грузії та Абхазії, яка перегукується з подіями в Україні та Криму. Сценарій так само розіграний Російською Федерацією. Абхазькі грузини мріють повернутися до власних домівок та не можуть. На блокпостах стоять озброєні російські війська. З боку Грузії теж є КПП, здебільшого для запобігання російської агресії. Абхазів там не лише пропускають, а ще й надають їм допомогу. З Грузії Ірина Шлепніна. Блокпост у Грузії на кордоні – об'єкт засекречений для непроханих гостей. Однак для абхазців, які живуть за кілька кілометрів звідси на території невизнаної республіки, це КПП – шанс вижити. Через цей кордон абхази щотижня ходять торгувати на ринок у Грузію. Вони ходять, знаєте, це живуть галські, пенсіони, вони входять туди-сюди. Базари, вони щось покупають, назад. Грузини туди можуть прийти? Но росіяни ж, вони не стріляють? Ну, вони задержують. За декілька кілометрів звідси – блокпост російських військових. Туди грузинам не можна під страхом смерті. Місцеві кажуть, не просто затримують. Були випадки, стріляли без попередження. Братовбивчу війну 92-93 років між абхазами та грузинами розпалювала Росія. І нині намагається підігрівати ненависть. Вона завжди буде наш ворог. Ну, завжди буде ворог. Русські піймають, абхазські відпускають. А, це грузин? Да, і між русскими і абхазами теж зараз да, гризня, комплект у них теж зараз. Русські прийшли, там абхазів нікого не залишилось. Залишилось там мало, і все, Росія буде. Та попри все тут вірять, Абхазія повернеться до складу Грузії. Тут навіть не припиняють роботу тимчасові уряди Абхазії. Вони є у трьох регіонах – Тбілісі, Земосванеті та Мереті. Займаються не лише документами біженців, а ще й безкоштовно лікують абхазів, яким вдається пройти російський блокпост. Коротше, вони йдуть в больницю, ми їх госпіталізуємо, все безплатно. А потом они возвращаются? Возвращаются, да, возвращаются. Они, которые приходят, и, ну, они дружат с нами, то родственники наши, ну, всегда мы дружно же жили. И не боятся, они едут нормально. В аптеках Абхазії немає найнеобхідніших ліків, наприклад, інсуліну, розповідає Ека. Її свекруха живе в Галі, прикордонному абхазькому місті. Жінка б і з'їздила, однак немає документів, які дали б змогу поїхати до рідних. У неї сахарний діабет, і вона не може туди перейти. Переходить його сестра, у неї був якийсь документ, є у неї документи, вона переходить, переносить там їду, лікарства. Їм потрібен зараз внутрішній, навіть якийсь документ, вони роблять фотографії його. Чтобы, когда остановят их, если они местные, будут проблемы. Есть люди, переходят, у большинства нет этих документов, они переходят тайком. Если їх поймають, просто забирають їх в тюрму, в Галі, кажеться, везуть. Грузини не мають злості до простих людей, жителів Абхазії, які залишились жити там у злиднях. Просто допомагають, чим можуть. Губернатор Леван Шонія не може поїхати на малу батьківщину в Сухумі. Просто каже, знає, Абхазія неодмінно повернеться без військових дій. Абхазія – це навіть час неотъемлений час Грузії. Говорить, що я біженець, я сам оттуда, з Абхазії. Але я ніколи не буду говорити, що я біженець. Я себя не считаю беженцем, без всяких военных вмешательств. Все это, я уверен в этом, что это произойдет. З Грузії Ірина Шлепніна, Віктор Зеленков, Факти, ICTV. Попри війну і складну ситуацію на сході України, вступна кампанія триває. 1 серпня – останній день прийому документів до вищих навчальних закладів. Оголосять перші рейтингові списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування, і молодь визначатиметься. Наші журналісти з'ясували, які професії популярні цього року. Традиційно найбільша боротьба за місця на юридичних факультетах, міжнародних відносин, економічному, лінгвістичному, IT-технології, небо як зріс попит і на військові спеціальності. Вона молода, амбітна випускниця. У майбутньому бачить себе власницею нотаріальної контори. Але окрім юридичного факультету, документи Марія подала ще на дві кардинально інші спеціальності. Фінанси і кредит – це основно було за порадою батьків, а історичний – тому що мені просто подобається історія. За яким принципом молодь обирає професію, Тетяна Лісовська, яка у Могилянці відповідає за прийом абітурієнтів, знає. Бувають такі унікуми, які приходять, розкладають сертифікати, запитують, підберіть, який напрям підготовки.
мені можна подати з таким набором сертифікатів. А бувають дуже мотивовані студенти, і для них не важливо бюджет або контракт, важливо саме Могилянка і саме, там, наприклад, біологія. За різними принципами, але у Могилянку вже подали 10,5 тисяч заяв, більше, ніж торік. Найпопулярніше – право, на другому місці – програмна інженерія, на третьому – політологія. Усе традиційно, лише філософія здивувала. У нас трохи більше заяв, ніж попередні роки на філософію. В університеті Шевченка 39 тисяч заяв. Найбільший конкурс на вивчення туризму, системного аналізу та перекладу з англійської. Але це тому, що на ці спеціальності людей набирають небагато. Найбільше заяв традиційно на великі факультети – юридичний, міжнародні відносини, економічний. Хоча тенденції вибору спеціальності змінилися. Раніше задавали питання, чому на математику? Це що, я вчителем буду? На сьогодні вони розуміють, що хороша математична освіта – це фінансовий аналітик, тому що будь-яка економічна діяльність, там депозити, кредити, страховки, так, це є математична модель. І зрештою виявляється, що конкурс на мехмат, він стабільно зростає з року в рік. Де зросло держзамовлення – це у військовому інституті. Якщо торік набирали всього 21 абітурієнта, нині 130. 247 заяв від охочих уже надійшли. Тепер із них обирають найздоровіших, міцніших, психологічно стійкіших. Щойно абітурієнти вступлять, стануть курсантами, складуть присягу на вірність, і держава їх утримуватиме. Незважаючи на ситуацію, яка є в країні, бажання у молоді є велике вступати. Найбільший конкурс є традиційно на правознавство, 6 осіб на місце. У КПІ найбільший ажіотаж навколо IT-професій. Лідери – системний аналіз, програмна та комп'ютерна інженерія. Конкурс – 10 людей на місце. Професії добре оплачувані. Але оригінального рецепту, як після навчання знайти добру роботу, немає. Потім добре працевлаштуватися, потрібно добре навчатися. Тут так не можна сказати, що, наприклад, якщо ти закінчиш цю технологію, то ти будеш потім краще працювати або краще там отримувати ту ж зарплатню, ніж людина, яка закінчила, наприклад, зварювальний факультет або механіка машинобудівний. Рецепт мають у центрі зайнятості. Нині по всій країні лише 50 тисяч вакансій, тож потрібно обирати ті спеціальності, яких потребує ринок. Нині це IT-технології, дизайнери, держслужбовці. Випускники юридичних, економічних вишів навряд чи можуть претендувати на якусь високу зарплату, тому що передусім потрібна висока кваліфікація. У центрі зайнятості не приховують. Щодня стикаються з наслідками моди на професії. Нині в Україні 418 тисяч людей до 35 років, які роботу знайти не можуть. Олеся Комарницька, Ірина Шліпніна, Олександр Пономарьов. Факти. ICTV. Відомий американський боксер Шенон Брікс ледь не побився з Володимиром Кличком. Інцидент стався напередодні у тренувальному таборі українця в Америці. Там він готується до вересневого бою з Курбатом Пулєвим. Український чемпіон проводив відкрите тренування для журналістів, коли до зали увірвався Брікс і почав вимагати поєдинку з Володимиром. Кличко-молодший реагував із посмішкою на цю виставу, аж поки Брікс не вискочив у ринг. Кличко підіграв опонентові та запропонував побоксувати з його рукою. Американець обурився і почав погрожувати вдарити не у руку, а в обличчя. Коли пристрасті майже скипіли, на ринг вийшов колишній чемпіон світу Майкл Мур. Саме він відтягнув розбишаку від Кличка. Втім, Брікс ще довго не міг вгамуватись. Я чемпіон, лише я чемпіон. Я тут для того, щоб показати, що Володимир Кличко всього лише претендент. Я можу його побити. Наразі це усі факти. Наступний випуск о 15:45. Усі новини є на нашому сайті, адреса на ваших екранах. Вдалого дня і до зустрічі завтра.